і про зброю майбутнього, можливо, не такого вже і далекого. Пропоную ще поговорити в програмі сьогодні. Її один постріл коштує не більше, ніж $10. І за ці гроші вона здатна знищувати і ударні безпілотники, і крилаті ракети, або ж цілі навіть розміром з монету. Кажуть, що мова про лазерну зброю, яка з високою ймовірністю невдовзі витіснить щонайменше дороговартісні ракети-перехоплювачі до систем протиповітряної оборони. Натомість найширший її застосунок, ну, навіть ніхто не може уявити повністю ці межі. Нині розробкою таких озброєнь займається більшість провідних країн світу, і є шанс, що ця зброя з'явиться в Україні. Хто і за яких умов готовий нам поставити цю зброю, на що вона буде здатна, розбирався кореспондент спецкору Віталій Афанасьєнко. Лазерна зброя – це вже не кінофантастика, а реальність. Тільки-но сучасна війна перетворилася на безпілотну, яку весь світ одразу узявся випробувати високоточну протидію. І деякі зразки можуть невдовзі опинитися у руках українців. Так, напередодні Британія оголосила про успішні випробування системи Dragonfire, яка лазерним променем знищує цілі зі швидкістю світла. Результати випробувань вражають. З відстані в 1 кілометр промінь вражає ціль у вигляді монети. І хоч на конвеєр таку зброю планують поставити аж у 27-му, британський міністр оборони вважає, що вона просто вже потрібна українській армії. Нам потрібно бути більш терміновими, більш критичними та більш глобальними. Скажімо, не обов'язково, щоб лазер був ідеальним на 100%, щоб українці вже його почали використовувати. Використовувати і не лише протиударних безпілотників. Тут мова може йти про дрони, може мова йти про літаки, про крилаті ракети, навіть про балістичні ракети, які рухаються з дуже великою швидкістю. Це плюси цієї системи. Мінуси в тому, що вона відносно велика. В перекладі на людську мову це означає, що генератор потрібен, дизель-генератор розміром, ну, приблизно як половина залізнодорожного вагону. Тобто вона може стояти і прикривати якийсь цей об'єкт інфраструктури. Втім, така лазерна зброя може застосовуватися не лише з наземних установок. Її можна встановлювати на кораблі, на броньовану техніку та в перспективі навіть на великі безпілотники. Існуючі прототипи у різних країнах розраховані на прицільну відстань до 10 кілометрів. Британський Dragonfire в існуючій версії лише на кілометр. Її достатньо для того, щоб знищувати дрони, знищувати об'єктивно крилаті ракети, тобто пропалювати в тому числі і метал, не лише пластик. Але тут важливий аспект в тому, вони готові постачати саме прототипи, тому що їм важливо довести ефективність цих речей не на полігоні, а у реальному бою. Серед головних плюсів такої зброї – невисока вартість пострілу у межах $10, а надто у порівнянні з дороговартісними ракетами за мільйони. Та зважаючи на невелику відстань прицільного прикриття об'єктів таких установок, треба дуже багато, кажуть військові експерти. Серед значущих мінусів називають і чутливість таких систем до погоди. Якщо буде дощ, сніг, туман, хмари, наприклад, то через в таких умовах зброя ця, на жаль, буде дуже-дуже мало ефективна. В жодній армії світу лазерна зброя на озброєнні не стоїть. Багато хто її випробовує, багато хто її робить там спроби, але довести до промислової експлуатації, до використання в арміях ніде такого немає. Серед відомих розробок – французький прототип лазерної зброї. Він уже продемонстрував, що за лічені хвилини може вирахувати дистанцію і збити ворожий безпілотник. Примітно, що усі навчальні цілі бойовий лазер збивав і у дощ, і в умовах сильної хмарності. Це випробування він теж пройшов. Наш бойовий лазер може знищити дрони на відстані від 1 кілометра. І це в 3-4 рази далі, ніж сьогодні це роблять наші конкуренти. Ми навчили нашу зброю і нейтралізувати електроніку ворожого дрону і повністю знищувати його фізично. Вчаться збивати безпілотники лазером і американці. На борту цього броньовика встановлена розумна система виявлення та прицілювання. Але поки вбивцю безпілотників США все ще тестує. Вихваляються своїми розробками у цій царині не перший рік і московицькі окупанти. Їх лазерна система «Пересвіт» нібито випробовується вже кілька років. Про результати нічого не відомо. Про плани розробити свою лазерну зброю і бути у тренді з усіма заговорили і білоруси. Випробовують свій прототип і Ізраїль. Цей залізний промінь має запрацювати у зв'язці із залізним куполом. Є обережні сподівання, що лазерну зброю цьогоріч отримає і Україна. Віталій Афанасьєнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Пане Іване, ну, напевно, багато хто скаже, що ці розмови про лазерну зброю, галюцинації, простіше кажучи, ну, не підкріплені ресурсно такі мрії. Да? Але з іншого боку, ну, хто вірив 2 роки тому, що дешеві дрони будуть десятками збивати, сотнями нищити ворожу техніку? Тож питання, наскільки поява такої от зброї, вона потрібна нам в цій війні і може дійсно змінити цю війну? Дивіться, якщо вона навіть буде передана Україні, це не означає, що все буде під захистом, бо це, ну, пробний зразок, це тестовий зразок, але це може прискорити всі дослідження, якщо, ще раз, за умови, що нам передадуть всі дослідження, всі тести, лабораторні випробування британських вчених, британських розробників, і вони можуть швидко вдосконалювати, і, можливо, не в 27-му році, як заплановано, а, наприклад, там, в 26-му на початку запустити в серію цей лазер. Для нас, звісно, ця штука була б корисна для захисту чого? Об'єктів генерації. Наприклад, умовно, фантазуємо. Зараз. Якщо це там Київ, теплоцентралі, там ми знаємо які, якщо вони використовують ці потужності, то, не знаю, з вірогідністю 90% ці об'єкти будуть захищені від дронів. Ж можуть, так, захищені від дронів Російської Федерації, від розвідувальних, від ударних дронів. За ракети не скажу, ніхто не знає достеменно, наскільки швидко вони можуть збивати, але ось дрони, я думаю, це дуже швидка і нормальна історія. До речі, що цікаво, наші військові працюють над своїм променем, над вдосконаленням не те, щоб палити російські там літаки, ні, ну, цього недостатньо потужності, але для того, щоб засліпити російські дрони, тобто це набагато менше потужності, але тут треба вирахувати промені, щоб він чітко потрапив в об'єктив, спалив там внутрішні органи, скажімо так, матрицю. В принципі, тут є непогані розробки, але тут така серйозна історія. Ну, це те, що насправді московити застосовували десь 16, 17, 18 рік, от я знаю, в напрямку Широкиного, ми чули про такі випадки, коли там і сітківку палили, і прилад нічного бачення. Це називається прилад. Призрак, це для проти снайперів, проти наших, так, але так. Ця штука може працювати проти дронів. В тому числі, як ми з вами казали, орлани, суперками і знищували. У мене заключне питання на сьогодні. Скажіть, а от загалом це може бути, от знаєте, оця лазерна зброя, той таке вундервафе 21-го сторіччя, якими стали там танки, літаки у 20-му? Років, мабуть, через 5, через 10. До речі, у вашому сюжеті було сказано, що ну, не підтримує, багато хто тестує, але не впроваджує в життя. Не через те, що вона погана, а через те, що є лобі, наприклад, Rheinmetall, який виготовляє снаряди, техніку. Кажу, нащо нам лазери? У нас є танки, купляйте наші танки. Ну, ми розуміємо, що є війна лобістів, яким це цікаво, а це не цікаво. Але якщо лазер доведе свою ефективність, буде простий в користуванні, доволі дешевий в закупівлі, ну, ми чули вже 10 фунтів за постріл, то, можливо, буде ера нового зброєння. Але тут треба дійсно тестувати і доводити в польових умовах. Дякую вам дуже. Дякую вам. Нині це все. Оперативним черговим у студії спецскору сьогодні був військовий експерт, офіцер Служби безпеки України у відставці Іван Ступак. Пане Іване, дуже дякую вам за змістовну розмову. Дякую.